полева кухня, фотовиставка, плетіння маскувальної сітки. В парку Шевченка святкували День захисників та захисниць України. Усі бажаючі могли взяти участь у приготуванні польової каші з м'ясом та узвару. Поруч фотовиставка робіт найкращих фотографів, яка присвячена силам спеціальних операцій України. А волонтери у свою чергу власноруч плетуть маскувальну сітку, яку потім відправлять бійцям в АТО. Важно для, особенно это важно для Одессы, потому что ну, на протяжении 7 лет городская власть ну, не способствовала, скажем так, патриотическому выхованию молодежи. И вот эта выставка, которую вы видите, она создавалась в 2015 году как раз для того, чтобы был принят проект решения о создании мемориала воинам АТО и героев Небесной Сотни. Ну, как мы видим, до сих пор этого мемориала, в общем, и не было создано. Ну, вероятно, не было времени этим заниматься, за всеми схемами воровства городской земли и так далее. Мы поколение маем виховувати хлопців воїнами, дівчат сестрами милосердя, щоб не повторилося те, що зараз є. Тому що ви ж знаєте, що в принципі велика ну, причина, одна з причин в тому, що вся якась військова складова була опущена взагалі.